знов, як кільки год тому, за кроплею кропля, долу, долу. Мовчить старий юнак, чому? І знов питає, геть дозволи, буяють древи, корані, свою водою колять смагу, огнем ляси, де трухай пні. Ідуть снябит, живе мене благо, хтось має хенць, хтось любить ружи, а хтось адвіт на півіно, мільйони кропель у калюжі завжди зливаються в одно. І той юнак колись імкливий, імкливий шпарки, шпарки, молкливо, головою сивой, стоїть для берега.